Вот такой вот стиль. Привет, привет. Привет. Встретил друга. Да. Что, ты откуда, с Полы, да? Блин, ты такой маленький. Просто тепло. Модный. Не бачу мало. Думаю, що це кабель, який може током вдарити? Я теж не знаю. Думаєш, ні? Ні? Ну там, я думаю, теж може виключили. Може. Там, типа, відрізано, поняв, кабель є, але його від'єднали. Ну, від я представ, дитина їде з санками, наїжджає током. Ні, ну він більше змахує не на той, що, типа, вдарить, а на той, що їбане, ахуєнно. Бакабон! Ну так. Пішли на перекуси, свій тортик взяв, Мели взяв мафін шоколадний, а Паша у нас... Бакапор! Кольоса хаваємо. Паша їсть так 4 рази на день. Ловиться свій боковельчик, поки покажу. Це я не... Венси. Це домашні тапочки. Венси, давай, Мілі. Зелені носки у Мели по стілю. Мели, Мели даже кров зелена. Наверно, такий стиль в нього максимальний. Ну, на твій розмір. Мали, в мене є до тебе питання. А ну, ти їв коли-небудь маршмеллоу? Маршмеллої. Це типа зефір? Да, їв? Ну, як нормально? Удобні? Ну, класні, да, вони такі легенькі, маленькі. Ну, то прикольно, бери, значить. Завтра. Завтра дешевше. Ні, ну типу по розміру взагалі п'ять. Такі, ну, великий носок, то воно трошки так. Від мене таку шубу канал запитати. Трошки трохи. Зато Венси, Паш, Венс. Та в них вже хтось по-любому ходив. Ну, я думаю, що хтось ходив, мабуть. Ні, я так зразу з віду не скажеш, а я просто букви за те. Зато мали сильні будеш. Я думаю, хто здівав їх. Да? Ні, я б не брав на те місце. Хтось після кого сходив. О, давайте я хотів. Хтось з грибком ног був. З грибком, да, це. З грибком удеш? Ну. Подушку ще візьму собі під венц якось. Вон, це ящик і закинь. Та не знайдуть, якщо одна кинеш. Завтра прийдеш, забереш. Давай, хавай, серйозно, я тебе прикрию. Не, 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 не дивиться, зараз, давай, хавай, хавай, хавай. Засовуй. Ну, цю подушку можу взяти. Давай, подивимось. Все, заникали. Йдем. Чуєш, візьми? В яких трусах, блін, диви. Ну і ця сумка, і ці труси, це на пляжі будеш ходити. Це по-любому якось можна. Так. Місія важна. Найти второй носок. Це нормально, ні? У мене це парки, парки. Ну шукай. Оце ця, контора, що ти таку кліточку показує. О, ти поняв, це судьба! А це ще по-любому. Та ніфіга. Це вони супер якісь порішені. У Мели сьогодні дуже важлива місія – це знайти второй носок. Он много таких місій виконує в своїй житті. Практично кожен день. О, о, є! Бистро, так? Є! Я думав, я його не знайду. У мене було стільки таких моментів, я не знаходив. На сьогодні мій день. Судьба сьогодні, так. Ідемо. Всі дивляться. Тільки в тебе опис такий угорінний. Всі дивляться на нас без камери. Правий-лєвий, правий-лєвий. Нормально, так, да? Повезло? Да. Фарт. І венце ще заникані. Завтра не знайдуть тоді. Буде взагалі фарт. Серйозно? Ну. Носки пахнуть духами, каже Мали. Ну, понюхай. Я не буду нюхати носки з хенди, ти чого? Каже, носки духами пахнуть. Та не стрелі, а духами.
Диви, вони навіть не затоптані. Взагалі-то вони повністю затоптані, поки шла чині. Чого це, ні? Коротше, це. Мали, давай обзор на Велікс розділимо. Ракшини. В хорошому состоянии вроде. Ой, тут не крутиться, там одежа. Цепочка замочком. Дальше дисковий тормоз. А від. Ні, це огурок. Це реальний тормоз. Це Тектро може бути взагалі. Тектрон писав. Да, Тектро. А ну-ка, що він робить? Робить, але він на замку, ми не можемо перевірити, чи він їде. Вилку нажми, попробуй, що робить. Ага, не робить. Надо ж знати чоловіка, що він купляє. Я не нажму, бо зараз тут прилавок попадає. Ну як тоді перевірити? Ну як? Та робить. Це ж цей дубовий держець. Дубовий держець? Ні, ну в робочому то це ясно, але в якому воно в робочому? Наскільки в робочому, треба ж знати. Мятина на рамі невеличка. Давай глянемо, чи є трещини під стаканом. Нема. На вилці. Нема. 300 євро на тут. 300 євро. Нормально, ракшин там все. Що за обода? ДМ24 лицю. А деже на 10 ось, да? Ну так що, в принципі, везде такі ціни. Хас. Собі найки знайшов такі схожі, як в мене є вже. 6.0. Мы с Малым шли на пиццу и случайно увидели вот такой вот магаз дешево. Шлем даже Rockstar. Да, Rockstar шлем? Да. Дешево, короче, магазин. Мне как раз несколько дней назад писал тип в интернете, чтобы я, если будет время, зашел в этот магаз. Хотя я не знал, где он находится и что есть у нас такой магазин. И посмотрел велик ему, потому что он хочет купить. Мы зашли, посмотрели, и там один велик просто стоит и куча шмоток. Обувь. Тоже есть. У лавки два серван зближе сядем. У нас сблизилось там. Да ну ты что же есть, блин, ё-моё. Ну точно. По 20 гривен, це дешево? Це халява. Мало, це десь пальцем? Покажи, так пальцем візьму. Так покажи. Обрисать надо ногти, мало. Чистий. Ні, грязний. Це маленький. Це маленький ще? Хочеш, в мене обрисати. Точніше, обрубані, я їх здираю. Нормально. Обрізаю. Щоб голову мить було добре. Було снять, коли у тебе була повна тарілка. І сміявся. Нема тут. Що таке? Для профайла тобі. А ну. Я старався чисто. Ого, нічого собі. До тебе. Клас, я люблю таке. Вкусненьке? Угу. Мене аж челюсть звело. Да, угу. Вкусноти. Ти завжди звали челюсть, смішно дуже. Я старався. 3 місяці назад я сломав зап'ясті, і зараз. В такому положенні я руку ставить на пол, не могу, через силу отжимаюсь. Мені все одно дуже больно. Блин, ёпта! Велик, ты шо? Хороший мій. Блин, давай. Може, баба його посвятила, поки я їхав туди, на Бухтовельщину. Ти бачив, як?